Доброго ранку, панове офіцери, викладачі, курсанти та студенти нашого навчального закладу. І ми розпочинаємо черговий випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. До 70-річчя Львівського державного університету безпеки життєдіяльності презентовано документальний фільм «70 років єдності». Хвалімо минулі роки, але пам'ятаємо про майбутнє. Цей мудрий латинський вислів приходить на думку, коли дивишся фільм про історію нашого університету, що його створив Сергій Анатолійович Ткаченко. Ветеран навчального закладу, людина творча, обдарована багатьма талантами, які щедро віддає людям. Історія університету представлена в цій документальній стрічці так зримо, захоплююче і цікаво, що кожен глядач проникається повагою до минулої історії своєї альма-матір. В презентації фільму взяли участь сам автор Сергій Анатолійович Ткаченко, ветеран навчального закладу, полковник внутрішньої служби у відставці, ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції, випускник 1976 року Михайло Володимирович Судніцин, голова спілки ветеранів, доцент кафедри права та менеджменту у сфері цивільного захисту, полковник внутрішньої служби Андрій Іванович Харчук, заступник начальника навчально-наукового інституту цивільного захисту, підполковник служби цивільного захисту Ольга Володимирівна Меншикова, внучка полковника внутрішньої служби Івана Єгоровича Воробйова, який свого часу працював на керівній посаді в університеті, курсант 5-го курсу Діана Грицай, внучка полковника внутрішньої служби першого ректора навчального закладу Богдана Дмитровича Грицая, а також першими глядачами були директори навчально-наукових інститутів, викладачі, студенти і курсанти університету. 12 жовтня у нашій Альма-Матер відбувся брейринг на тему «Історія українського козацтва», організатором якого стала голова Ради курсантського та студентського самоврядування Навчально-наукового інституту цивільного захисту Софія Бринецька. За результатами брейрингу з величезним відривом перемогла команда «Козацька рада» 3-го курсу Навчально-наукового інституту цивільного захисту. За ними у турнірній таблиці розташувались гайдамаки і почесне третє місце здобула команда «Альянс» першого курсу. Скажи, будь ласка, чому цей брейринг саме на тему українського козацтва і яка мета його проведення? Бо саме 14 жовтня – це день українського козацтва. І ми на Навчально-науковому інституті цивільного захисту Ради курсантського та студентського самоврядування вирішили ще раз згадати нашу історію, показати, що козаки були тими людьми, які боролися за нашу славу, спокій. Делегація Львівського державного університету безпеки життєдіяльності на чолі з проректором університету, доктором сільськогосподарських наук, професором, полковником служби цивільного захисту Андрієм Даниловичем Кузиком прийняла участь у щорічному міжнародному виставковому форумі «Технологічний захист Поштех-2017». Технічне обладнання пожежних рятувальних служб, спеціальні транспортні засоби та засоби індивідуального захисту. В рамках виставкового форуму проходить 19-та всеукраїнська науково-практична конференція на тему «Сучасний стан цивільного захисту України та перспективи розвитку». Презентуючи інноваційні науково-технічні розробки університету, а також профорієнтаційну роботу з молоддю, серед численних учасників конференції доповідачами виступали доктор технічних наук професор Василь Васильович Ковалишин та доктор педагогічних наук професор Богдан Іванович Шуневич. Дванадцятого жовтня відкрилась театральна вітальня при кафедрі українознавства. До наших курсантів та студентів у гості завітала заслужена артистка України Олександра Люта. Якби ми дожили до національного театру, тоді б ми стали нацією. Ці слова Вільяма Шекспіра ілюструють пряму взаємозалежність рівня мистецтва в суспільстві і рівня процесів державотворення. Ми можемо сказати, що маємо національний театр, а отже ми нація. Захід, що його організувала кафедра українознавства, став одним із багаточисленних підтверджень цьому. Олександра Люта – одна з виконавець ролі Катерини в одноіменній виставі «Заньківчан». Виставу режисера Богдана Ревкевича відвідали наші курсанти і студенти минулого тижня.
Нині вони з цікавістю слухали актрису, яка розповіла про сценічну історію відомої поеми Тараса Шевченка, гастрольні поїздки з нею Україною і за кордоном, про той, без перебільшення, фурор, який спричинила інсценізація відомого зі шкільної програми твору, який, здавалося б, нічого надзвичайного і не обіцяє. Натомість модерне сценічне рішення цієї вистави не залишає нікого байдужим. І проблеми, про які говорив ще Іван Франко, досліджуючи жіночу долю і недолю в творах Шевченка, постали в такому ракурсі, що зацікавили й молодь 21-го століття. Обговорення головної теми вистави «Жіночої долі в творчості Тараса Шевченка» перейшло в розмірковування про особливості розвитку сучасної культури загалом та театру і кіно як його органічного продовження, зокрема. На тлі динамічного розвитку інформаційних технологій і цифрового формату багатьох видів мистецтва тільки увиразнилась роль живого слова, особливо сценічного, яке забезпечує найкоротший шлях до розуму через серце, емоцію, яку викликає високе театральне мистецтво. Так само дивлячись, як батьки з дитиною, як її виховують, як дитину долучають до культури, до театру. От дуже гарний випадок, як зараз згадала, хтось розказав, не пам'ятаю хто, що наблюдав таку картину. Ну, це є про те, що долучати взагалі до театру. Зараз я загальне скажу, що в оперному театру бачив таку, ну, прийшов чоловік з малим хлопчиком, ну, не знаю, десь рочків 5, може, на оперу. На такий дуже серйозний жанр, до якого точно треба готувати. І прийшли обидва в костюмах, з метеликами, в бранні, пішли на місця, на оперу. Сидять, дивляться. Щось там пару хвилин пройшло, не знаю, може хвилин 15. Малий почав щось йорзати, вже щось йому не йде, не цікаво. Тато дивиться, що дитина. І що він робить? Нічого не розказує йому, тихо, там, мовчи, дивись. Він стає і йде. Зібралися і пішли додому. На наступний раз він на наступну оперу прийшов так. І потім. Він не насаджує. Він просто знайомить, але знайомить зі всіма атрибутами, як воно має виглядати. Він вводить його в мистецтво. До Дня українського козацтва з нагоди святкування 70-річчя Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбулася зустріч науково-педагогічного колективу курсантів та студентів із заступником гетьмана козацьких військ України, генерал-полковником козацтва, проректором Міжнародної академії літератури та журналістики професором Іваном Івановичем Плахотнюком. Козацтво збагатило вітчизняну і європейську політичну практику самобутніми формами суспільно-політичної організації, соціальної системи і господарської моделі, адміністративно-територіального устрою. Україна і козацтво. Україна – земля козаків. Ці крилаті вирази не слід приймати лише як красиву поетичну метафору. Це сутність кожного українця. Це наша спадщина, котра визначає наше майбутнє, зазначив гість заходу. У рамках заходу з нагоди Дня захисника України, українського козацтва, 75-ї річниці заснування УПА, 70-річчя Львівського державного університету безпеки життєдіяльності та величного свята Покрови Пресвятої Богородиці почесними грамотами заступника гетьмана козацького війська України, верховного отамана козацького військового округу Західна Україна було нагороджено генерал-майора козацтва, голову спілки ветеранів, доцента кафедри права та менеджменту у сфері цивільного захисту, полковника внутрішньої служби Харчука Андрія Івановича, полковника служби цивільного захисту Слободяника Володимира Івановича, а також молодших сержантів служби цивільного захисту Пріцька Михайла Ігоровича, Трофимчука Юрія Анатолійовича та Недбалу Віту Анатоліївну. Генерал-полковник Плахотнюк Іван Іванович привітав курсантство та студентство університету та побажав добра, наснаги, успішної служби на благо українського народу і на славу нашої рідної України. Ви прибули знову до нашого навчального закладу. Які ваші відчуття? Ви знаєте, цей вищий навчальний заклад, я його знаю з 90-го року. З 91-го більше там і так далі, коли я служив в штабі Прикарпатського військового округу. Колись було пожежне училище, яке я взагалі не сприймав як навчальний заклад. І ви знаєте, за цих 27 років, чи 30 буде, грубо так, я настільки помилився. Чому? Тому що
рятувальники вийшли на такий високий рівень державної служби, бо це вже державна служба, і такі вийшли на такий рівень, мається на увазі, з Західної Європи. Ви представляєте, скільки тут всі, ви представляєте, Литва, Естонія, вся Прибалтика, Росія, я вже мовчу, Молдова, Румунія і так далі, всі сюди хочуть цей вищий навчальний заклад закінчити. Чому? Тому що така навчальна база, як тут, яка створена за цих 27 років, я в шоці. Тобто дуже сильна наукова база. А раз сильна наукова база, значить готовить сильних фахівців. Тому враження неймовірні. Це раз. Друге. Я ж не тільки враження від закладу. Дуже вражений базою. А головне – людьми, головне – спілкуванням, головне – тою аурою. Тобто є мораль, є етика, є естетика, є культура. Незважаючи, що такий класний вищий навчальний заклад, казав би, рятувальники. Андрію Івановичу, ви отримали нову нагороду. Є ще місце на вашому мундирі? Чи пора вже шити новий? Справа не в мундирі, а справа в тому, чи серце ще настільки велике, щоб туди було вмістити душі тих, кому ти віддаєш свою душу. Тому що викладач, педагог може бути тільки тоді педагогом повноцінним, коли він частину свого серця віддає кожному своєму учню. З тим, щоб зробити з нього громадянина, людину з великою букви. Жовтня вся Україна святкує День захисника України, День українського козацтва, 75-ту річницю створення Української повстанської армії, свято Покрови Пресвятої Богородиці – величні та знакові дати для кожного українця. Та для університетської спільноти цей день є особливий ще й тому, що саме сьогодні Львівському державному університету безпеки життєдіяльності виповнюється славних 70 років. Традиційно в цей день весь колектив навчального закладу прийшов на святкову літургію до церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Долучившись до спільної молитви, присутні подякували тим, хто захищає щодня наш спокій на Сході, помолились за тих, хто бореться з вогняною стихією, за тих, хто стояв у витоків навчального закладу, за тих, хто продовжує його розбудовувати і примножувати його славу не тільки в Україні та за її межами. Основні заходи з нагоди святкування 70-річчя Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбудуться з 19 по 21 жовтня. Це всі новини на сьогодні. Ще раз хочемо привітати університет з грандіозним ювілеєм. Наступного тижня нас чекають урочистості, присвячені 70-річчю нашого навчального закладу. Отже, не пропустіть наступний випуск. На все добре!